Танкер «Делфі», який зазнав краху у 2019 році, став власністю держави. Рішення Південно-Західного апеляційного господарського суду набуло чинності 4 жовтня. Нагадаю, рішення передати танкер у власність держави було вмотивовано тим, що компанія-власник не прибрала судно з міського пляжу Одеси в 9-місячний термін. Тому в липні 2020 року операція з підняття «Делфі» перейшла під контроль адміністрації морських портів України. У результаті судно успішно відбуксирували до Чорноморська. Спеціалісти оцінили збитки, завдані Одеській акваторії, у $5200, а підйом та евакуацію судна силами компанії «Трансшип» іще в $500000. Нагадаю, аварія сталася 20-22 листопада 2019 року. Танкер зірвало з якоря і віднесло на мілину. Взяти судно на буксир не вийшло, довелося евакуювати екіпаж у складі 3 осіб. У результаті стався розлив нафтопродуктів.